Отак ходить лише м'ясо тушковане. Ці трошки обачніші, чи ці швидко ходять, але толпою. Так а чого далеко ходити? На них і зупинимося. Бачите, тут 10 хробаків-інтервентів. А чого вони цікаві? Та зараз побачите, чого цікаві. От того цікаві, що тут ще 10. І всі вони явно пруть по одному напрямку. Розквартировуються вони кодлами цілими, по 20 плюс, по хатам на околицях Солідара, хотів сказати Бахмута по звичці. Солідара, Солідара. Новоприбулі. Чисті туристи. Тільки що зі зброєю. Як ви думаєте, що вони на тій вулиці вибрали? Правильно. Саму парадну. Ахуєнчик, суки. Нема на вас часу. Швиденько до хижі. Там вас уже 5 чекає. Ми то вже налітали. Швидше, швидше, швидше. Туман паде. Зранку ми той майбутній склеп розглядали. Коло нього була така аномальна активність. Автівки щось підвозили, вивантажували. Мінімум 5 хробаків тут на постійній основі облаштувалися. Чи то опорний пункт, чи то такий рецепція по прийому новоприбивших. Але неважливо. 10 плюс 10. Всі утрамбувалися. Чітко, рівно і одночасово. Мінімум 25 хробаків зараз маємо там. Мабуть, гріють воду. Пора працювати. Ну що, які думки? МЛРС чи Хаймерс? Хаймерс чи МЛРС? Поїхали. Джага-джага! І бадабум зверху. Жріте, суки! Уповільнено. Бабах! Ви точно Солідар хотіли, храбаки?